Добрий день, шановні колеги. Дуже рада всіх вас бачити, всі гарні зацікавлені погляди. І сьогодні наша з вами зустріч присвячена збереженню офтальмологічного здоров'я здорових діток. Як часто? Так, чудово. Як часто в нормі здоровим людям треба перевіряти зорові функції? Ви бачите так, що, слава Богу, поки що в пологових будинках є офтальмологи, які дивляться діток. У віці дитині один рік обов'язково, перед вступом до школи і раз на два роки у віці 20 до 65 років. Оце грубо зараз порушується, і щорічно після 65 рідко також ми дотримуємося. Чи варто зупинятися на тому, що зір – це якість життя, це працездатність і взагалі успішність цієї людини, дитини майбутньої у світі? Що ж в пологовому будинку можна виявити? Це гострі такі стани, вроджені патології, зокрема, ось на картинках вроджена глаукома, буфтальм характерний, дітки мають вигляд, це може бути вроджена катаракта, це може бути вроджена патологія заднього відрізку ока, так звана ретинобластома. Як правило, всі ці дітки, в яких виявлена вроджена офтальмологічна патологія, вони є прямим показом до оперативного втручання, вони є диспансерні пацієнти дитячих офтальмологів, і, в принципі, для сімейного лікаря це трошки полегшує вирішення проблеми. Щодо діагностики все-таки гостроти зору або наявності якихось порушень, то важливою в практиці сімейного лікаря є перевірка в перший рік від народження реакції зіниць на світло та співдружніх рухів очей. І так, орієнтую лише вас, що, в принципі, до місяця від народження дитинка має мати реакцію короткочасного стеження за яскравими предметами. В 6 тижнів це має бути чітка фіксація погляду. В 2 місяці має бути не тільки чітка фіксація, а й стеження за предметом. І, фактично, до року часу вже має бути бездоганна координація та співдружні рухи як кінцівок, так і очей як органа зору. Що ж часто зустрічається у діток-немовлят? Це так звана проблема порушення прохідності сльозовідвідних шляхів. З чим вона пов'язана, мабуть, не будемо зупинятися. Це внутріутробно є спеціальні плівочки, особливо це проблема діток недоношених, їх зараз кожним роком зростає все більше і більше. В нормі в перші 2 тижні від народження здорової доношеної дитини ці плівки відбувається їх саморуйнування. І тоді лише прохідність сльозних шляхів є абсолютно відкритою і відбувається налагодження нормального сльозовідведення. За статистикою пише наша література, що це 5-6% від всіх немовлят. Скажу вам із практики, що цей відсоток щорічно зростає і практично в кожної дитинки ми маємо звертати на це увагу. Плівочки, бачите, ось на картинці я показала, вони можуть мати різний рівень, так, як і канальчик, так і сльозно-носовий хід. І все-таки ця проблема в більшості випадків, в першу чергу, стосується сімейного лікаря, оскільки нагляд за такими дітками патронаж ведете в тому числі ви. Як своєчасно зорієнтуватися в цій проблемі і виявити цю проблему, трошечки про це поговоримо. Які можуть бути симптоми? Якщо порушена прохідність сльози, а сльоза солодка, тепла, смачна, для бактерій ясно, що будуть гнійні виділення з ока. Ясно буде почервоніння кон'юнктиви шкіри повік у внутрішньому куті. Може розвиватися набряк повік, сльозостояння. І любі антисептики чи любі препарати, які діткам застосовуються, вони дають короткочасний ефект або взагалі не дають ефекту. Ну, це за локалізацією, там наявність мембрани в кінці сльозного каналу називається клапан Хаснера. Воно більш цікаво для дитячих офтальмологів саме локалізацією. Як відбувається діагностика прохідності сльозних шляхів? Скажу вам, що вона може відбуватися і на первинному рівні в вашій повсякденній клінічній практиці. Описано в літературі на сьогодні тест з флюоресційним барвником, але на практиці він мало коли використовується. Застосовується в основному так звана проба Веста. І
зондування сльозного каналу, або якщо і це не помогло, то дакріоцисторіностомія – це вже компетенція дитячих офтальмологів. Ми з вами зупиняємося на тому, що можете практично і нескладно робити ви, а саме пробу вести, яку може проводити також сімейний лікар. Дитинку тримає мама вертикально. Ви закапуєте в кон'юнктивальну порожнину, можете собі сфотографувати любий стерильний кольоровий розчин. Зараз ми застосовуємо розчин фурацеліну. Він є в стерильних таких і недорого коштує. І в нормі через 10-15 хвилин забарвлений розчин має з'явитися в носику. Тобто попередньо треба промити ніс і вкласти там дві турундочки в обидва носика. Досить просто. Якщо ми не отримали через ці хвилини забарвлену там ватку чи бінтик стерильний, що ви туди заклали, ми маємо проблему порушення прохідності сльозово-видних шляхів. Ясно, що до направлення до дитячого офтальмолога, можливо, доцільним буде і консультація дитячого лора. Ви зустрінетеся з такою практикою, що дитячі офтальмологи, оглядаючи таких діток, призначають масаж сльозного каналу. Даю ось вам правила проведення цього масажу. Єдине, що ускладнює цю проблему, це має бути батьки самі або самомасаж, так званий. Контролювати, як це роблять батьки, неможливо. Має він проводитися не менше, ніж 5-6 разів на добу і, як правило, призначається на 12-14 днів. Якщо ці масажі неефективні, бачите, ось чи не менше 14 днів, далі ведення іншим шляхом іде. Що важливо пам'ятати, що коли проводиться масаж і ви натискаєте на сльозний мішок, якщо там є, стоїть сльоза і виділяється гнійний вміст або мутна сльоза, важливо обов'язково застосовувати антибактеріальні препарати, які не дозволяють поширюватися тій бактеріальній флорі, яка там є, на інші ділянки сльозової ока. Тобто паралельно із масажем обов'язково ви закапуєте медичний препарат. На сьогодні на ринку, звертаю вашу увагу, єдиним антибіотиком, який має на сьогодні широкий спектр дії і застосовується згідно нормативно-правової бази у діток з народження, з перших днів від народження, це єдиний флоксал. Якщо цю проблему не вирішити, що може бути? Може розвиватися так флегмона сльозного мішка або мукоцелі, які супроводжуються вже високою температурою тіла, інтоксикацією і так далі. Тому закликаю вас цю проблему вирішувати своєчасно. Якщо не допоміг масаж, а в більшості випадків, тобто якщо беремо 100% проблем, то процентів 5 допомагає масаж. Решта рекомендованим є зондування або бужування сльозного каналу. Триває воно до 2 хвилин, але має виконуватися в стерильних умовах. Дитячим офтальмологом є спеціальні набіри з бужиків, я вам їх приводжу. І на сьогодні це процес, який вирішує 95% проблем із порушенням прохідності сльозних шляхів у немовлят. Які його переваги? Насправді він не виконується, ця маніпуляція, без наркозу. Вона триває кілька хвилин і, правда, є мінімально інвазивно і за результатом дуже ефективна. Не потрібно боятися цього методу. Зараз в клініці Ахмадит там надається допомога, в принципі, як державному закладі безкоштовно, ви можете направити, є така авторська методика, що після проведення зондування, оскільки там є руйнація сльозової оболонки, обов'язково застосовуються само собою антибактеріальні препарати, щоб не прижилась флора бактеріальна, якої так повно. І ще вводиться стерильний віскоеластик, спеціальний гель, який виповнює порожнини цих сльозних ходів. Тим самим за добу дві вони гарненько заживають, і ці дітки, як і їх батьки, забувають про проблему. Що ж застосовується, да, в офтальмології на сьогодні із препаратів? А я думаю, що ви розумієте, що це має бути розчин, а не гелєва форма, бо ми відновлюємо профільність. Все-таки віддаємо перевагу фторхінолонам, оскільки вони мають найширший для грам-плюс, грам-мінус і хламідійної інфекції спектр дії.
Приводжу вам ті методичні рекомендації, які затверджені МОЗ України, в яких написано, що навіть при дакріоцистіті у новонароджених і для профілактики гонобленореї в пологових будинках все-таки рекомендовано застосовувати флоксал, тобто ви юридично абсолютно правильно поступаєте, якщо його призначаєте. Він є у формі крапель, у формі мази, але в даному випадку, коли ми ведемо мову про прохідність, все-таки краще застосовувати у формі крапель. Значить, обов'язково після масажу обов'язково і після того, як провели зондування, протягом навіть до тижня можна застосовувати флоксал. Якщо не помогло і зондування, бужування, проводиться операція дакріоцисторіностомія, дуже складна і травматична, тому діткам, які беруть на ці операції, має виповнитися 5-6 років і робиться ця операція під загальним наркозом. Фактично формується штучний отвір сльозовідведення у ніс. От тому це вже набагато старші дітки і дуже проблемно. Що відбувається від сімейного лікаря? Раннє виявлення проблеми. Тому що чим раніше ми зорієнтуємо цю родину на надання такої допомоги, алгоритм я вам писала, тим швидше. Тобто цю проблему ви маєте вирішити до 6 місяців дитинки. Інший аспект дитинства. Прохідність є нормальна, але є спадковий анамнез, міопія, астигматизму, різних гіперметропічних проблем. Як часто ми маємо оглядати дитину і яку гостроту зору ми очікуємо? Звертаю вашу увагу, ви собі можете сфотографувати цю табличку, що 100%, тобто 10-й рядочок, у нас з'являється в віці 4 роки і старше. І звертаю вашу увагу на те, що остаточне формування зорових функцій відбувається у віці 18-21 року. Тобто те око, яке виросте до 21-го, залишається на все життя. Як відбувається формування цих зорових функцій у дітей, ми знаємо. Так, у нас зараз широко розвинуті IT-технології. І звертаю вашу увагу, що в нас є результати вітчизняних чудових досліджень нашого інституту, тепер уже називається він громадського здоров'я, є санпіни, згідно яких для дитинки молодшого шкільного віку, мається на увазі 6 років, так, навантаження, включно комп'ютер, планшет, телефон, має не перевищувати більше 15 хвилин. Шкода, але це доведені дані, яких варто дотримуватися. 7-8 років – це не більше 20 хвилин, 9 років – це не більше 25 хвилин і так далі. Що необхідно знати про зір школярів? З офтальмологічних проблем шкільного віку. Це в першу чергу є зростання колосальне останні 5 років міопії, що також пов'язано із порушенням режиму зорового навантаження, з іншими акцентами на близу. Тобто у діток, коли ми росли, завжди переважало зорове навантаження вдаль над близю. Зараз у всіх дітей близь переважає над далю. Це не є природньо для нашого генотипу слов'янської популяції. У нас має бути приблизно 70% далекозорих. Зараз цей відсоток міняється, я розкажу як. Ми звертаємо увагу на гіперметропічні астигматизми і в принципі астигматизм як такий, який дає викривлення зображення на косоокості і травми ока. Ось біч нашого сьогодення офтальмологічного – це міопія, коли очко стає видовженим з різних причин. І ось до 15-16 років практично кожна друга дитина у світі страждає на міопію. Такого не було ніколи. Дивіться, ось, якщо для Кореї, для Гонконгу, так, де генетично майже кожен, це у них норма, міопічна рефракція, ви знаєте, що Японія, да, розвинені мікротехнології, вони 12 годин сидять на виробництві і складають щось міленьке в силу того, що в них близорукість, міопія, їм це комфортно і в них не викликає нічого це подиву, то для нашої популяції все-таки це завеликий відсоток. Але за останній час в країнах СНД, бачите, кількість дітей і підлітків зросла з міопією, зросла майже в два рази.
Що ж наші вітчизняні дослідники? У нас був великий проєкт, в тому числі за участі оптик, люкс-оптики. Було велике дослідження, воно було безкоштовне для пацієнтів. Це були школи, де видавалися флаєри і діагностика зору відбувалася. І звертаю вашу увагу, що 38%, ось зверху ці дані, було діагностовано проблеми в 41, тобто практично кожен другий дитинка мала міопію. Це дуже плачевно. От дискусії, які з приводу причин прогресування міопії і її виникнення. Ясно, що це генетична схильність. Дійсно, доведеним є той факт, що схильність до формування міопії передається спадково. Але є і зовнішні фактори, які цю схильність перетворюють в діагноз і, відповідно, спосіб життя, спосіб мислення і спосіб працездатності. Це тривала напружена зорова робота на близькій відстані. Це відсутність чіткого зображення, недостатнє освітлення при роботі, гіподинамія і нераціональне харчування із переважанням дефіциту вітамінів і особливо мікроелементів, які відповідають за формування здорових зорових функцій. Дуже багато робіт зараз присвячено негативному впливу саме голубого спектру або синього спектру світла. Це я вже завершую. Дуже дякую вам. Кому цікаво, можете зосередитися. Отакий є комплекс заходів, комплекс вправ, він є доступний також в інтернеті і всіх. Застосовуються препарати 12+, уже які містять лютеїн, це в даному випадку оківайт лютеїн. І що ж при... Хотілося б ще два слова сказати про контактну корекцію. Все-таки скористуюсь добротою наших ведучих. Чи можна носити контактні лінзи? Пацієнти звертатимуться до вас. Дивіться, у всьому світі зараз контактні лінзи носять дітки за показами з 4-річного віку. Це можуть бути одноразові лінзи, ось Біотру їх приклад, або лінзи на місяць, але вони дихаючі мають бути. Звичайно, вони набагато комфортніші, ніж окуляри, але мають свої особливості, тому що це має бути чисті руки, гігієна і засоби догляду для них. І все-таки на сьогодні методом корекції міопії залишаються окуляри, але альтернативою для них є міопія. Дуже багато запитань ви ж задаєте, тому що широко менеджмент приватних клінік розказує, що може міопію видалити хірургічним шляхом. Я вам приводжу, які методи на сьогодні застосовуються. Це лазерне лікування, склерозуючі операції, рефракційна хірургія і так далі. Але кажу вам, що любі радикальні міри, які необхідно застосовувати, після того, як вже вичерпані всі інші профілактичні і лікувальні заходи, які, тому що хірургія є хірургія. Я вам дякую за увагу.